Опади викликані циклоном, центр якого зараз знаходиться над Азовським морем. Сніг, як і його інтенсивність, вона буде поступово зменшуватися. Уже на півночі області у нас снігу немає, іде сніг переважно в південній половині області, і протягом дня він припиниться, власне, вже припиняється. І до кінця дня вже він припиниться, і завтра теж снігу не буде, істотних опадів не буде. 9 січня очікується мокрий сніг, 11-го опади продовжаться. Різдво Миколаївщина зустріла із снігом. Великих незручностей на території нашого краю опади не завдали, але поодинокі випадки таки трапились. Підрозділи головного управління ДСНС України у Миколаївській області двічі залучалися для надання допомоги сімі особам, з них двоє дітей. Із снігових заметів вилучено два автомобіля. В межах Первомайського району рятувальники вивільнили снігової паски мікроавтобус у Братському районі. Карету швидкої медичної допомоги. Олександр Гордієнко, Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.